9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські найманці випустили сотню мін по позиціях українських військових на сході країни. Одного бійця поранено. Окупанти здебільшого вели вогонь на Луганщині. Застосували і заборонені міномети 120-го калібру. Під вогнем опинилися Кримське, Новозванівка та околиці Попасної. На півдні Донеччини ворог бив по Водяному та Гнутовому. Загалом 9 обстрілів за добу. Дві атаки зафіксовано вже сьогодні. Минулої доби армійці ліквідували 2 бойовиків. Щоб відбити ворожі атаки, наші бійці змушені відкривати вогонь у відповідь. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смещук. Передові позиції під Мар'їнкою. Пересуватися треба обережно. Вже кілька тижнів поспіль ворог застосовує тут так звану тактику снайперського терору, коли укріплення щільно та часто прострілюються. Вони працюють парою. Обов'язково парою. По одиночці вони не працюють, тому що це відпрацьовано в них вже не одними роками. Працюють парами, тому що один стріляє, другий окриє і відходять собі. Вони роблять страх, населяють страх, отвори, чим поменше робимо. Ну, спостерігаємо обратно ж трубками розвідника, ну, не висовуємося. До того ж, ворог використовує й іншу стрілецьку та реактивну зброю, а також саморобні снаряди на базі гранатометів. Вони роблять самороблені там переходники якісь різні і там далі. Тому що прилітає, ну, 100% воно не розривається. Тому що остаються хвостовики, остаються навіть от використані міни, двигуни з переходниками тими. Боротьба із супротивником триває і в тилу. Так, цього тижня правоохоронці у прифронтовому Торецьку затримали 41-річного бойовика, який втік із непідконтрольної території. Чоловік, зокрема, охороняв уламки збитого над Донбасом малазійського Боїнга. Ми привозили обломки к блокпосту, щоб їх не розтащили місцеві на металоприйомні пункти. Машини приїжджали ОБСЄ. Ми їм запретили знімати, спрашувати щось, відповідати їм. Нам було запрещено. Коли йому стало відомо про те, що його підрозділ передислокують до передових позицій, він сховав свою зброю та втік до міста Інакієва. Наразі чоловіку загрожує до 15 років в'язниці. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Бревун та Антон Чиженко, телеканал «Інтер». Рятувальники почали перевіряти виборчі дільниці. Надзвичайники оглядають стан приміщень і будівель, які планують використовувати під час президентських виборів. Минулого тижня такі відпрацювання відбулися на Кіровоградщині, Житомирщині та кількох районах Черкащини. Паралельно тривають тактико-спеціальні навчання. Нагадаю, за порядком у день виборів стежитимуть понад 50 тисяч правоохоронців. У столиці оголосили штормове попередження. За даними синоптиків, у Києві очікують поривів вітру до 20 метрів за секунду. В Укргідрометцентрі повідомляють, така ж ситуація і в решті областей. На високогір'ї Карпат теж прогнозують сильний вітер до 25 метрів за секунду. І хоча на календарі весна, метеорологи попереджають, цього тижня ще будуть морози. Щоправда, лише вночі. Жителі Дніпра непокояться через аварійний міст. Кажуть, пішохідна зона вся в ямах, деякі навіть перестрибнути важко. Ремонтники виправдовуються, мовляв, на капітальний ремонт необхідно майже 400 мільйонів гривень, і їх у місцевому бюджеті немає. Хто може зарадити ситуації, з'ясовувала Олена Мендалюк. Віадук на Слобожанському проспекті з кожним днем стає дедалі небезпечнішим для пішоходів. Зі снігом зійшов не лише асфальт, а й плити. Через дірки видно навіть машини під мостом. Люди ходять і можуть провалитися. Там навіть така дірка, що можна провалитися прямо вниз. Внизу машини їздять. Можна провалитися і впасти машині на кришу. Міст руйнується вже третій рік поспіль. Місцеві жителі кажуть, за цей час ями стають дедалі глибшими. Шляхопровід складається з двох частин. Перша побудована в 66-му році, друга – в 78-му. За словами старожилів, відтоді жодного капітального ремонту тут не проводилося, а часткові результату не дають. Там були ремонтники, я бачила, що там з проводами щось робили. І на місяця-півтора назад я бачила, що тут були ремонтники. Зі знімальною групою на віадук приїхали й ремонтники. У них планове латання аварійних ділянок на пішохідній зоні. Знімають зруйновані бетонні плити, кладуть нові. Обіцяють повністю прибрати ями. Блоки, плити завозимо, де асфальтувати зараз все одно ніхто не буде. Тому що немає ще зараз смисла.
где-то в другом участке еще просядет, нужно будет доделывать. Поэтому это все местами периодически все делается. Та крім пішохідної зони, ремонтувати треба й балки мосту. Опори, за словами чиновників, поступово приводять до ладу. Однак шляхопровід потребує дороговартісного капітального ремонту. И в прошлом, позапрошлом году там проводился большой объем работ. В частности, то есть оголившуюся арматуру мы набиваем, закрепляем специальной сеткой и при помощи торкрет-установок вносим защитные слои на все бетонные конструкции, элементы. Но, к сожалению, это носит такой временный характер. За приблизними підрахунками, капітальний ремонт мосту на Слобожанському проспекті коштуватиме 400 мільйонів гривень. Поки що таких грошей немає, та чиновники пообіцяли закласти цю суму в міському бюджеті Дніпра у 2021 році. Олена Мадрюк, Іван Біленко, телеканал «Іддер», Дніпро. Цими вихідними у Києві навчали, як воно бути лікарняним клоуном. Це люди, які навідуються до лікарень, одягаючи червоний ніс, щоб допомогти дітям відволіктися від тяжких процедур, підняти їм настрій і додати сил для боротьби з недугою. Як усе відбувалося, бачила Магда Кривов'яз. Дарувати усмішки та повертати дитинство дітлахам, які перебувають у лікарні. Ось основне завдання лікарняних клоунів. Коли вони заходять до відділення чи то до палати, все довкола перетворюється на декорацію для виступу. Я цвіточок? А де мій горщик? Щоб бути лікарняним клоуном, недостатньо лише надягнути носика. Цього незвичного ремесла ще потрібно навчитися. І не лише вивчити теорію, а й пройти практику. Іван в повсякденному житті маркетолог, але зараз опановує нову професію. Клоунство представляло з кимось таким веселим заняттям. А тут много об'яснили таких речей, що потрібно бути відповідальним. І страшно в тому плані, щоб не навредити, тому що ти чуєш себе, як ти можеш поіграти, але ти не можеш почувствувати дитину, не знаєш, наскільки він готов к этому всему. Навчатися прийшла і Ольга, адже вважає, що це можливість допомогти дітлахам. Діти виходять за рамки цього лікарняного будення, тобто білі халати, зелені стіни. Вони бачать яскраво, радісне, вони знаходять друзів. Це теж дуже важливо. Не нашкодити та бути щирим – ось основні правила лікарняних клоунів. А ще відчувати та любити дітей. Навчає учнів Артем разом із своїм колегою. Він у професії вже майже 7 років. Пацієнти від лікарні – це воїни, які відвоюють своєю хворобою. А лікарі, медперсонал – це штаб, який планує ці бойові дії. А волонтери, батьки – це ті, хто підносять снаряди, які лікуються. Хто ж такі лікарняні клоуни в лікарні? Це ті люди, які займаються підняттям бойового духу. У нас 3 дні навчання. Це той базовий курс, 2 дні теорії, де нас погружали в цю атмосферу, ми проговорювали кодекс больничного клоуна. Это очень важно, это набор правил, которых нужно придерживаться. Были очень крутые практические задания на развитие фантазии, на артистичность, психологическая подготовка. Цього разу опанувати професію лікарняного клоуна вирішили 17 людей. Організатори обіцяють проводити такі курси регулярно і запевняють, лікарняним клоуном може стати кожен. Головне – щире бажання. Магда Краєв'яз, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». У Кропивницькому 8-місячний малюк Кирило Сорокін потребує нашої з вами допомоги. У хлопчика рідкісне генетичне захворювання – спинальна м'язова атрофія. Малюк уже 3 місяці в реанімації дитячої обласної лікарні. Щоб родина змогла забрати Кирила додому, потрібен апарат для дихання. Придбати його самотужки, а це майже 400 тисяч гривень, родина не в змозі. Тож батьки просять про допомогу. Це Кирило Сорокін. Ще до хвороби. Очікуваний первісток родини Галини та Дмитра. До Кропивницького вони переїхали з Красногорівки, що на Донеччині, аби подалі від війни ростити сина. Це наш хлопчик Кирил. Зараз, на жаль, ви можете побачити його у такому стані, з купою трубочок. А це наш хлопчик до хвороби. Це до того, як він потрапив у відділення реанімації. У 2 місяці у хлопчика діагностували рідкісне генетичне захворювання – спінальну м'язову атрофію. Через посилення хвороби 3 місяці тому у Кирила зупинилось дихання. Відтоді він у реанімації. Він знаходиться з 20.11 в нашому відділенні з діагнозом аміотрофія Вєрніга-Гофмана. Це важка форма захворювання, аміотрофія. Захворювання, на жаль, прогресує. Дитина знаходиться майже 3 місяці на штучній вентиляції легень, підтримується, тому що самостійно себе забезпечити не може. Бачити Кирила батьки можуть лише кілька хвилин на добу. Щоб забрати сина та доглядати за ним удома, родині потрібно придбати апарат для дихання. Ми
збираємо на апарат для підтримки дихання для нього, тому що дітки з таким захворюванням, вони не можуть дихати, на жаль, самостійно. Сума до збору – 393 тисячі. На даний час нам вдалося зусиллями, підтримкою наших підписчиків в соцсетях зібрати трохи більше 100 тисяч. В домашній обстановці буде дитина почуватися себе краще, ніж в реанімації без батьків. І він буде допомагати йому дихати. Родина просить усіх небайдужих допомогти у біді. І мріє, що завдяки їх дихальному апарату вони виграють час, коли в Україні таки зареєструють ліки від СМА. Їх 2 роки тому винайшли в США. Ця терапія просто творить дива. Завдяки їй діти повертаються до повноцінного життя. Петицію про реєстрацію спінрази в Україні сім'ї дітей, хворих на СМА, створили на сайті президента. За короткий термін вона набрала необхідну підтримку – понад 25 тисяч голосів. І зараз Ганна разом з іншими СМА-родинами мріє, що їх таки почують. Юлія Касян, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Допомогти Кирилові може кожен. Реквізити банківської картки зараз на ваших екранах. Також вони є на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». На західному березі річки Йордан палестинці за кермом автівки протаранили групу ізраїльських військових. Про це повідомляє Рейтерс. Ізраїльтяни розцінили це як напад, тож відкрили вогонь на ураження. 2 чоловіків у салоні загинули, ще один отримав легке поранення, його затримали. Ізраїльський офіцер, який потрапив під машину, отримав тяжкі травми, ще один солдат – легке поранення. Інцидент стався неподалік палестинського міста Рамала. Військові були на патрулюванні. У Конгресі США взялися розслідувати можливе зловживання владою та перешкоджання правосуддю з боку президента Дональда Трампа. Про це заявив голова Комітету з питань юстиції Палати представників, демократ Джеральд Надлер в ефірі телеканалу ABC. За його словами, щоб отримати необхідну доказову базу, сьогодні парламентарі спрямують понад 60 запитів співробітникам адміністрації Трампа, членам його родини і бізнес-партнерам. При цьому політик зауважив, поки що рано казати про те, чи загрожує голові Білого Дому процедура імпічменту. Солсбері успішно оговталося після інциденту зі Скрипалями. Про це прем'єр-міністр Тереза Мей заявила у зв'язку з річницею застосування хімічної зброї на вулицях британського міста. У повідомленні, зокрема, йдеться про те, що Солсбері надалі приймає тисячі туристів та будує далекосяжні плани. Нагадаю, торік, 4 березня, у місті отруїли нервово-паралітичною речовиною новичок російського екс-розвідника Сергія Скрипаля та його доньку Юлію. За даними Скотланд-Ярду, замах справа рук російського ГРУ. На позачергових виборах мера Гданська перемогла Олександра Дулькевич, екс-заступниця убитого Павла Адамовича. Після його загибелі вона виконувала обов'язки міського голови. Згідно з попередніми даними, за Дулькевич проголосували 84% містян. Крім неї, на посаду претендували бізнесмен Марек Скиба і ультраправий режисер Гжегош Браун. Нагадаю, Павла Адамовича, який очолював Гданську впродовж 20 років, убили 13 січня під час благодійного концерту. Психічно хворий чоловік вибіг на сцену і завдав меру ударів ножем. Американським штатом Алабама пронеслися 2 потужні торнадо. Стихія забрала життя щонайменше 22 людей. Та у поліції кажуть, кількість загиблих може зрости, адже багатьох вважають зниклими безвісти. Містечко Борегар постраждало найбільше. Там буревій позносив дахи будинків, дерева і лінії електромережі. Сусідню з Алабамою Джорджію знеструмило. У штаті без світла залишилися десятки тисяч людей. Австралія у полоні лісових пожеж. У національному парку Боніїл на сході штату Вікторія удари блискавиці призвели до численних займань, що злилися у полум'яний вихор. Вогонь охопив 2,5 тисячі гектарів і знищив кілька житлових будинків. Місцева влада оголосила надзвичайний стан. Це літо стало найспекотнішим за всю історію метеоспостережень на зеленому континенті. Не відступає рекорд на жарі ні тепер, коли в Австралії вже осінь.
Девід Бекхем відкрив пам'ятник самому собі. Скульптуру футболіста презентували перед стадіоном клубу «Гелексі» у Лос-Анджелесі. Так клуб відзначив важливу роль англійця у своїй історії. Легендарний півзахисник 5 років виступав за «Гелексі» до 2012-го і допоміг команді двічі набрати найбільше очок у регулярному чемпіонаті. А також двічі вивів гравців із Лос-Анджелеса у тріумфатори найвищого футбольного дивізіону. В італійському місті Івреа щорічна апельсинова битва. Десятки людей у середньовічних костюмах закидали одне одного помаранчами. Легенда 12 століття розповідає, що донька мельника за феодальними законами мала відбути першу шлюбну ніч не з коханим чоловіком, а з місцевим лордом. Але горда дівчина відтяла тиранові голову. Її і символізують апельсини. Щороку сюди доправляють їх 500 тонн. На дійство приїздять подивитися юрми туристів. Щороку людей дедалі більше, і ми будемо битися до кінця. Спробуємо залучати нових людей, які цінують і захоплюються такими історичними традиціями. А в Ріо-де-Жанейро вирує знаменитий карнавал. Щовечора місто вибухає феєричним шоу від найвідоміших шкіл самби. А в день карнавалять звичайні бразильці. Чому цьогоріч присвячені їхні виступи, розповість Ольга Жидецька. Гучна ритмічна музика, море блискіток, пір'я і запальних красунь. Ріо-де-Жанейро перетворилося на фантастичну казку. Створюють її кілька десятків шкіл самби з усієї країни, які готуються до свята, не шкодуючи сил і грошей. Підготовка платформи, костюмів і танцюристів до виступу тягне до чверті мільйона доларів. Я дуже щаслива, сповнена енергії і хочу поділитися нею з усіма присутніми. Буде багато самби. Ми з нетерпінням очікували цього весь рік. Тема цьогорічного фестивалю – жінки, темношкірі та індіанці в історії Бразилії. Усі учасники обрали героя чи героїню, чиї дії варті прикладу та захоплення. Для пересічних бразилійців карнавальна пора – це нагода не тільки подивитися, а й себе показати. У день місто заполоняють яскраві костюмовані процесії. Для місцевих це свято – ще й можливість висловити свої претензії до влади. В країні наростає невдоволення діями нещодавно обраного ультраправого президента Жаїра Болсонару. Цей протест проти чинного президента Бразилії. За ним є корупційні справи, поки що не розкриті. Карнавал – це не тільки час для веселощів, але й для політичних протестів. Уряд звинувачує нас, учителів, у тому, що виховуючи учнів, ми нібито нав'язуємо їм певну ідеологію. Це нас дуже ображає, тож ми вирішили створити костюм, який би це висміював. Політика втрутилася і безпосередньо у карнавальне дійство. Цьогоріч учасники свята недоотримали половини державних субсидій на підготовку. Гроші танцюристам влада радить шукати в спонсорів. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». Ну а Європа вже готується до великодніх свят. У маленькому чеському селі Вортова карнавал. Компанія ряджених ходить від дверей до дверей і вітає господарів із завершенням зими. А спеціальні стрибуни з числа акторів під скоками показують, наскільки високими цьогоріч виростуть льон і кукурудза. Ці місцеві традиції вже понад 200 років. ЮНЕСКО додала її до переліку нематеріального культурного надбання людства. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Опівдні». Ну, а мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.